Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Хоча якраз сьогодні ми будемо говорити про те, що, можливо, хтось хотів би, можливо, і забути. Тому що мова піде про наш громадський транспорт, який ми всі, звісно, дуже любимо. І, звісно, що про таку штуку, як маршрутки, якими ми всі або майже всі користуємось. І от про користування якими, можливо, інколи хочеться і забути. Взагалі, як розвивається наш громадський транспорт, куди він йде, які перспективи. От, власне, це тема нашої сьогоднішньої розмови. І я з задоволенням представляю, можливо, найактивнішого нашого громадського активіста в питанні транспорту, вибачте за тавтологію, тим не менш вона в цьому нашому випадку доречна, голова профспілки автомобілістів і автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Вітаю вас, доброго дня, Михайло. Доброго. Скажу одразу, Михайло, я от дивлячись на вас і готуючись до передачі, згадав одну історію. Оце, до речі, щодо вашої активної громадської активності, якщо можна так сказати. Якось запрошував, ще коли працював на Суспільному, одного з чиновників по транспорту. Він каже: а кого ти ще запрошуєш як експерт? Ну, кажу, ну, наприклад, Михайло Тонконогий. Ні-ні-ні-ні-ні, з ким завгодно, тільки не з Михайлом, з ним я... Потім через деякий час знову запрошую чиновника, знову ж, а кого ти? Ну, наприклад, Михайло. Ні, нормально, нормально, з Михайлом нормально. Потім ще раз, ні-ні-ні, я не знаю, що відбувається, але от таке ставлення до вас в певних кабінетах, то начебто нормально, інколи ні-ні-ні. От ми, можливо, про це ще поговоримо, тим більше, що коли виникає тема громадських активістів, одразу виникає питання, на кого працюєш? От, так скажіть, Михайло. Да. На кого працюєш? Вам дорікають дуже часто, що ви лобіюєте інтереси автоперевізників. Ви знаєте, Владе, я хочу сказати, що насправді то вельми справедливо дорікають. Так. Да? Але я не є лобістом в класичному радянському розумінні цього слова. Я хочу себе вважати лобістом, і, в принципі, мене дуже багато людей з вищих кіл нашого міста, да, можна сказати, селебрітіс наших, і не тільки наших, але й українських загально, вважає таким практично класичним лобістом в американському розумінні цього терміну. Тобто тією людиною, яка лобіює розвиток галузі. Тобто, аби економіка зростала, аби економіка зводилась докупи нормально, аби жодній зі сторін не було погано, і через це, щоб бізнес розвивався. А бізнес в Україні на сьогоднішній день – це податки, це робочі місця, це соціальна складова, якої немає на більшості підприємств. Розумієте? Ну, я не хочу сказати нічого поганого про всі інші галузі, да? Але у нас заключені договори, наприклад, з туроператорами профспілкові. Це про те, чим ми трішки займаємось. Да? Якщо Федерація профспілок може дати 30% знижку на путівку в санаторій Лазурний, там якийсь іще, якісь там йолочки, бірьозки, ну, я не знаю, які там у них санаторії, я бачив там «Лісна сказка», наприклад, санаторій працівників освіти. Я перепрошую, за 4,5 тисячі, чи скільки зараз коштує зміна, 21 день, у нас є можливість на 13 днів відправити дитину в Болгарію. За ті ж кошти? Так, да, за ті самі 150 євро. А скільки взагалі? Плюс ще проїзд до Одеси, але, знову ж таки, з Одеси забирається під ключ дитина, і 13 днів вона там знаходиться. А яка чисельність профспілки вашої? Я не можу точно сказати, бо у нас облік не зовсім централізований. У мене ж є облік у профоргів, скільки анкет є. Можна сказати, станом на минулий рік, от ми зараз будемо рахувати після Дня автомобіліста, да, скільки за рік прибуло, убуло. Я знаю точно, що убуло десь чоловік 100, можливо. Ну, бо звільняються, їдуть шукати кращої долі в Європі, ми про це поговоримо. До цього ще повернемось з вами, я сподіваюся, і поговоримо, піднімемо цю проблему. Але я можу сказати, що чисельність у нас була більше 1600 чоловік. Це водіїв безпосередньо. Не тільки. Не тільки. Це і приватні автомобілісти, і водії АТП, і слюсарі, і ремонтники, і таксисти. Дуже багато зараз таксистів вступають до мене у профспілку. Так.
Насправді то таксисти хочуть лобіювати, знову ж таки, поговоримо про це, я думаю, трішки пізніше, сподіваюсь, знову ж таки, але таксисти хочуть лобіювати законну роботу. Бо я перепрошую, у мене, ну, я колись там користуюсь послугами таксі, коли мені треба, там, наприклад, да, я не можу сісти за кермо, вже маршрутки не ходять, там, наприклад, о 2-й ночі повертаюсь від знайомих, да, наприклад, ну, ми там... Да, щось. За кермо вже не сядеш. Да, на вихідних відпочиваємо, да, за кермо я вже не сяду. І я беру таксі, і ось у мене особисто одного разу був випадок, коли мене віз переселенець з Донецька на машині, на яку б, відверто скажу, що я б по тверезому точно не сів. Вона розвалювалась там на ходу просто. І така машина, вона возила людей в таксі і продовжує, в принципі, возити. А да? Цього не має бути. Цього не просто не має бути. Коли дорікають пасажири нам про те, що, наприклад, у підприємства десь у машини там сидушка відвалилася, да? Десь в годину пік якась пасажирка, да, необ'ятних розмірів сіла на цю сідушку від газелі, наприклад, да? От в руті, да? Там газелівські сідушки, і вона трішки луснула під нею. А вона встала і вийшла. А наступний пасажир наступним колом взяв, сфотографував, виклав у Фейсбук і сказав: «Ай-яй-яй, зрада, сідушки на АТП не ремонтують роками». І так починаються оці тотальні суцільні зради. Да? Ми, звісно ж, намагаємось реагувати на такі речі. Ми навіть створили міський транспортний чат, де зібрали вже майже 2,5 тисячі активних пасажирів, які щодня сповіщають нас про різні маленькі, несуттєві, скажімо так, для глобального процесу перевезення технічні несправності та недоліки маршрутних транспортних засобів. І разом з керівництвом автотранспортних підприємств ми на це реагуємо, і АТПшники все це оперативно ремонтують. Добре, це зрозуміло. Давайте ще одне спостереження. Я помітив, що я чому цю історію про чиновника розповів? А, до речі, про чиновників. Тому що я маю другу серію. Попри те, що чиновники от вас по-різному так до вас ставляться, причому одні і ті ж. Але я помітив, що коли ви, наприклад, починаєте говорити про підвищення цін відразу на проїзд... Відразу ні-ні-ні, але рано чи пізно це підвищення відбувається. Ну, в цьому я переконався от, під час минулого підвищення, коли підняли там до 6-7. Ну, зачекайте. От, сьогодні про що? Сьогодні ви знову починаєте говорити про необхідність підвищення цін на проїзд. Зрозумів, у зв'язку з підвищенням пального. Звісно. Так що, чекати нам підвищення? Підвищення чекати, коли чекати і в якому об'ємі чекати, я не можу точно сказати, бо, знову ж таки, є розрахунки, які ще готуються, є взаємовідносини між замовником перевезень та власне виконувачем, автотранспортними підприємствами, є слова нашого шановного мера, який сказав, що він готовий до діалогу, і це дуже добре, це файно, коли міський голова нарешті може собі дозволити об'єктивно взаємодіяти і домовлятися з учасниками ринку. Бо, знову ж таки, незважаючи на те, що, наприклад, да, перевезення, я вже казав про це неодноразово, наголошував на тому, що перевезення – це соціально важлива і стратегічна сфера життєдіяльності всіх агломерацій міських, да, і якщо людина, наприклад, не поїде за маршрутом Дніпро-Полтава чи Дніпро-Київ, вона від того не помре. А якщо людина не добереться на роботу, навчання і там, в лікарню і ще кудись, отут вже буде погано. Тому міським перевізникам заборонено протестувати. Угу. Міжнародним законодавством це ратифіковано і це заборонено. Тобто у нас ми знаходимося в таких умовах, коли керівництво підприємств зобов'язане забезпечувати процес, будь-що, і воно буде це робити, коли водії зобов'язані виходити щодня на роботу, незважаючи на те, що вони дуже не хочуть, наприклад, виходити на роботу і, наприклад, да, заробляти, наприклад, там 300-400 гривень на день, вони вимагають підвищення зарплатні. Але коли підвищення зарплатні вимагають, наприклад, там, освітяни, лікарі, там, залізничники, вони виходять з протестами, нам це заборонено.
Нам заборонено зупиняти процес. І на роботу ви виходите. Але ж я правильно зрозумів, що сьогодні за таким полегшеним графіком, якщо там, скажімо, раніше умовно, раз на 10 хвилин маршрутка мала приходити на зупинку, то сьогодні це може бути 15 чи 20 хвилин. Ні. Ні. На сьогоднішній момент процес перевезень виконується в обсязі 100%. Так само, як і до підвищення цін на пальне, так? Да? На сьогоднішній день, знову ж таки, скажімо так, сам факт написання мною поста про цього самого поста, який викликав чималий резонанс, це факт більш емоційний, ніж раціональний. Да? Тобто, ви розумієте, якщо нам заборонено протестувати фізично, ми можемо виразити якусь ноту в офіційному, в соціальних мережах. Це такий, ви пробний шар закинули, да? Як, ви знаєте, як відреагують? Я не знаю, як там пробне, не пробне, що саме, але сам факт, що за тиждень вартість дизельного палива піднялась майже на 6 гривень. На сьогоднішній момент з 26, ну не за тиждень, за місяць, окей. Угу. Зараз там 3 гривні за тиждень вже маємо майже. Тобто була 27,50 десь ще на початку місяця. Зараз у нас 12 число, і ми маємо 31 гривню, найдешевший роздріб. Це означає, що собі в убиток працюють перевізники сьогодні? На сьогоднішній момент перевізники, я не берусь казати, як вони працюють, але сам факт, що на сьогоднішній момент перевізники, я точно знаю, що вони не перераховують податки. Да, вони захищені статті, ті, які зарплатня. Тобто не перераховують в сенсі платять, як і платили, а не в тому сенсі, що перестали перераховувати. Ні, я маю на увазі, що вони призупинили поки що перерахування на державні рахунки податків, взяли кредити на це, на то, аби підтримати свою діяльність. Тобто, наприклад, коли з оборотних коштів закуплялося там частково паливо, частково запасні частини, частково якась амортизація йшла, да? Частково погашення якихось там, може, іще взятих зобов'язань або кредитів, то зараз, ну, частково зараз готуються до зими підприємства. Я можу сказати точно, що з обертових коштів вони вже не в змозі готуватися. Тобто їх вже не вистачає, бо паливо все з'їло. На сьогоднішній момент перевізники кредити взяли більше 5 мільйонів гривень кредитів на підготовку підприємств до зими. Минулого... Це насправді то це величезні кошти, бо на сьогоднішній момент, ну, одне колесо коштує там скільки? Ну, 4 тисячі гривень мінімально. Це найдешевша китайська гума. Один акумулятор найдешевший коштує там 2,5-3 тисячі гривень. Ну, той, який буде працювати, а не через півроку активної експлуатації, просто накаже довго жити. Да? В принципі, на сьогоднішній момент ми маємо таку ситуацію, що аби виплатити водіям зарплату, аби погасити ті самі податки, які, наприклад, да, там можуть по тижню не перераховуватись, по півтора тижні можуть не перераховуватись. Чому? Ну, в такій миті, да, ми розуміємо, що, скажімо так, підприємства, оскільки вони мають щоденно обертові кошти, вони, ну, коли нормально воно працює, підприємство може собі дозволити на кожну добу перераховувати державі податки. Дивіться, це держава не вимагає того, але на сьогоднішній момент можуть виникнути певні податкові борги у підприємств через це. Бо з обігових коштів треба закупити паливо, яке вже дорожче. Треба закупити, скажімо так, треба закупити щось для підготовки до зими. І треба, найголовніше, виплатити людям зарплату. Це те, на чому наголошує в першу чергу наша профспілка, бо знову ж таки... Ну, це, власне, є сенс діяльності профспілки. Повертаючись до того, на кого я працюю на водіїв, на слюсарів, на механіків, на інженерів, не на керівництво підприємства. Справа, Михайло, от справа в тому, оцю арифметику, що маршрутки, ну, давай будемо говорити про маршрутки, так. Ну, це взагалі маршрутні автобуси. Да. Зараз таксі у нас добре, вже немає. Маршрутні автобуси. Те, що вони працюють там або в нулі виходять, або навіть в мінуси, от в таких ситуаціях, коли ціни на пальне підвищуються, а от підвищення на пальне тягне за собою ж і інші підвищення. Так, звісно. Ну, коли
зараз, я перепрошую, яблука по 20 гривень. Я про те, що чи овочі, там ці розмови ми чуємо ледь не кожного року. Тим не менш, маршрутки продовжують працювати, навіть якщо це не має цього зиску. Я до того, чи не є маршрутка як транспортний засіб взагалі такою тупіковою ветвою цивілізації, да, еволюції. І ми вони ще в 90-х, коли почались перші транспортні колапси, з'явились графіки, маршрутки, да. І це був вихід. Нікому вони як не подобались, так і не подобаються пасажирам, я маю на увазі, ну, тому що це не найкомфортніший вид транспорту. Да. Але як в 90-х вони виникли як тимчасовий засіб виходу із ситуації, практика довела, що нічого не буває таким постійним, як щось тимчасове. Звісно, да? Я тільки хотів це сказати. Я до того, маємо якісь перспективи, щоб вийти ось з цієї маршруточного кола, яким ми бігаємо роками. З року в рік ми говоримо про те, що не вистачає, що треба підвищувати. Немаємо. Справа в тому, що на сьогоднішній момент єдине місто в Україні, яке більш-менш опікується своїм громадським транспортом, власне, в комплексі, це місто Київ, це наша столиця. У нас в Дніпрі склалась така ситуація. Дійсно, я в чомусь погоджуюсь от з цим висловом нашого пана Філатова, нашого шановного мера, що 25 років вбивали громадський транспорт, але його вбивали не на користь приватних перевізників, а просто вбивали. Разом із приватними перевізниками. Приватних перевізників теж заганяли в ті самі тенета, в яких ми зараз, в принципі, і знаходимося, вся ця галузь. Як чому кажу ми? Бо я представляю трудові колективи підприємств. Да? Зараз у нас така ситуація, що дійсно ми знаходимося в тенетах. І ми не маємо ані можливості крок зробити вправо, ані можливості крок зробити вліво. Тобто, у нас є от така чітка лінія, якою от тонесенька, якою ми маємо, на якій ми маємо балансувати, якою ми маємо дотримуватись, аби якось втриматись взагалі на плаву. Тобто, дуже перепрошую. Тобто, на сьогоднішній день, от в чому я не погоджуся з Борисом Альбертовичем, це в сумах розрахунків. Він сказав, що для того, аби відремонтувати трамвайну колію повністю всю по місту, потрібно 2 мільярди гривень. Ми в 2015 році, коли я був помічником депутата міської ради минулого ще скликання, ми рахували, проводили розрахунки, ну просто, знаєте, звісно, що таких грошей в бюджеті не було і близько, да? Але ми проводили розрахунки для того, аби визначитись все ж таки глобально, яка ж сума потрібна. Бо станом на 2015 рік, це коли долар був по 22, приблизно 22-24 мільярди гривень потребувала трамвайна система. Це в 10 разів більше, ніж та сума, яку називає Філатов. Да. На сьогоднішній момент, дивіться, 1.5 кілометри, чи скільки там, навіть менше, ніж 1.5 кілометри на Курчатова, обійшлись місту в 70 мільйонів. Можна порахувати 300 кілометрів, скільки буде. Ну, там же ж ремонт не лише трамвайної колії, там, ні, там всього там 120. Да. А там десь 60-70 мільйонів, це там близько кілометра. Тобто, знову ж таки, перший трамвай, коли не ходив, там нові рейки будували там, 1 кілометр, трішки менше. Тут у нас, типу, нова технологія, все таке, там безшумні, безшовні і все інше. Там трішки старіші за технологією, але нові за станом. Там близько там 30-35 мільйонів гривень воно обійшлось. Міша, я слухаю і розумію, що якісь сумні висновки напрошуються, тому що якщо маршрутки от в такій ситуації, і очевидно, що найближчим часом підвищення цін не буде, тому що це ще, до речі, і політичне питання. Стосовно політики я не хочу зараз вдаватися. Ми про це не будемо. Що якщо на відновлення електротранспорту потрібні величезні кошти, то транспортна наша галузь тоді, от як... Ну, дивіться, як зайшла в цей тупік, дивіться, так вона візьмемо знову ж таки трамваї. Не будемо ходити далеко. Місто Київ купляє електрони, купляє ПЕСи. На сьогоднішній момент Дніпро теж купляє вживані трамваї з Німеччини. Да. Я кажу про нові низькопідлогові вагони, які відповідають європейським стандартам. Ну, знову ж таки, ми хотіли, я знаю, хотів Борис Альбертович такий вагон придбати, але по нашим коліям він просто не виїде з депо. Тобто
Це, на жаль, воно так є. Ну, ми маємо таку ситуацію, що якщо навіть придбати, от, наприклад, там Південний машинобудівний завод, да, Татра Юг, зробив цей, зробив низькопідлоговий вагон, відправив його зараз на тестування, там до Києва, до ще якихось міст, він, мабуть, що поїде. В Дніпрі, але у нас він в Дніпрі його теж тестували, але він, щоб ви зрозуміли, він шарпався боками, шарпався бортами майже на кожному кілометрі колії. Ну, тобто, скажімо так, виробники потім його підлампічили трішки, да, підфарбували і відправили до Києва, там, де трішки ліпша ситуація. На... У нас є взагалі якийсь вихід, ось, якась стратегія, якесь бачення договорю. Від перевізників, дайте, що робити? Дайте ж я трішки договорю про трамваї. Трамвай коштує більше 1 мільйона євро. Це дорога штука, так? Да, це вельми дорога штука. Тобто, якщо, наприклад, брати, що у нас зараз містом курсує там 260-280 вагонів, множимо, отримуємо ще 250 мільйонів євро, які потрібні, знову ж таки, на закупівлю нового рухомого складу. Тобто, по новим коліям, які, знову ж таки, ще один там десь, да, мільярд приблизно доларів, на, ну, не мільярд. Ну так, да, десь мільярд. На той час мільярд, зараз 28 курс долара. Я думаю, що не менше, ніж 28 мільярдів буде потребувати повністю ремонт, всі, ну не ремонт, а заміна на нові всіх трамвайних колій міста Дніпра. Ну, ж таки, не берусь підтверджувати свої дані, бо на 15 рік воно було так. Зараз, може, якось змінилось, да? Може, якось там щось є, але на 15 рік це було 1 мільярд доларів. І маємо ще 250 мільйонів євро на закупівлю рухомого складу. І потім ще треба ж депо добудувати, перебудувати, повністю перепланувати. Бо вони розраховані і ями, і ремонтні бокси, і стоянки розраховані на старі вагони. На вагони старого типу і розворотні кільця. І все, що тільки можна, все це має перебудовуватись, переплановуватись, а отже перепроєктовуватись. Проєкти теж коштують грошей і коштують часу чимало. Тобто маємо таку ситуацію, що, ну, тролейбуси, да, мерія зараз закуповує нові тролейбуси, це файно, це класно, це круто. Знову ж таки, я трішки потім на цьому наголошу по тролейбусам, по трамваям. Зараз, ну, от, мерія, знову ж таки, хоче там 20 трамваїв закупити з Європи. Замість того хоче списати там 20 найстаріших наших, яким там вже по 50 років. Знову ж таки, такі трамваї, знаєте, як в цьому, в мультику про Простоквашино. У нас зимой в кедах навіть студенти не ходять. Да? То ось в таких трамваях уже навіть в нормальних країнах студенти не їздять. Ну, у нас їздять. У нас їздять всі. Да. І от, подивіться, 9-й маршрут, 6-й маршрут, там трамваї горять і розвалюються на ходу кожного дня. По поганим коліям їздять погані трамваї, поруч з ними їздять маршрутки теж не в кращому стані, у яких вічно немає коштів, які постійно вимагають, або час від часу вимагають підвищення цін на проїзд. І економічно це обґрунтовують, да. Це ж... От, ти збухти барахти, ніхто очевидно, не сказав, що ми маємо зараз підвищити ціну. Хтось отак зробив, і у нас раптом все стало класно, і оці мільярди на нас впали, цього теж не буде. У нас є бачення мільярд наперед. Мільярд на нас впав, але ми його трішки нижче опустили. Ми метро зараз робимо. До речі. Про метро я взагалі не хочу нічого коментувати, бо, скажімо так, це тема, яка мені болить. Я боюсь, що я трішки не те скажу. Ну, метро навіть, коли буде добудована оця основна лінія... Воно нікому нічого не дасть. Да, воно розгрузить, очевидно, якісь... Воно розвантажить тільки перший трамвай. Да, але все. Глобально на ситуацію глобально місті, це, очевидно, в місті метро що... не впливатиме. Це зрозуміло. Що тоді робити? Як, знову ж таки, яке у нас є бачення виходу з цього тупічка, в якому ми вже два десятки років перебуваємо? Ну, на сьогоднішній момент мною і іншими членами експертного, скажімо так, середовища транспортного, не тільки міста Дніпра, а й інших міст, і, зокрема, і столичного, і, ну, дуже багато, скажімо так, яких експертів, було запропоновано... І, в принципі, ну, зараз ці пропозиції оформлюються ще в письмовому вигляді, в вигляді проєкту, зробити комплексну реформу транспортної мережі. В принципі, департамент попередньо навіть з цими реформами погодився. Угу. І шановний пан Маковцев казав про те, що будуть створені пересадочні вузли, будуть скорочені маршрути,
Да, я, наприклад, особисто виступаю проти скорочення маршрутів, але за переведення їх в експрес-режим з підвищеною вартістю проїзду. Давайте поясню, що пан Маковцев – це голова транспортного департаменту. Так, це директор департаменту транспорту і транспортної інфраструктури міста Дніпра. Це от якраз той самий чиновник, про якого казав пан Влад, да, який то, будь ласка, давайте, то ні-ні-ні. Це в залежності від того, в яку позу я збираюсь його ставити на ефірі. Тобто, якщо ми збираємось, скажімо так, якось конструктивно вести діалог, то будь ласка, а якщо я збираюсь, скажімо так, ставити його в дуже незручне становище якимись незручними запитаннями, то, звісно ж, він такого уникає. Тобто, ну, це зрозуміло, це природньо. Ну, це у нас так і всі чоловіки. Я відверто скажу, у мене от буквально минулої п'ятниці, коли це була класна, дуже класна така, знаєте, емоційний такий сплеск, у мене був крутий дуже підйом. Значить, коли я оголосив про прес-конференцію на порталі «Відкритий», в медіа-центрі «Відкритий» в п'ятницю о 10-й годині, тобто, щоб розказати докладніше про все те, що відбувається, про все те, що так резонансно прогуло по всьому місту, перепрошую, і відразу була призначена ще одна прес-конференція. Прес-конференція Олександра Лещенка, заступника директора департаменту, яка відверто, я не знаю, ну, Саша мені потім сказав, що це не він придумував назву, яку, ну, потім прес-конференцію цю, звісно, скасували. Але назва «Вся правда о роботі общественного транспорта города Дніпра». Я от, знаєте, я вже, як би то, я перечував шок 18+. Виявляється, що Рута – це донька Газелі. Розумієте, отака штука, чи, ну, внебрачно, да, позашлюбно, це зрозуміло, але, знову ж таки, потім присуху відмінили, потім, о 9.10, телефонує мені керівник прес-центру відкритого і каже, Міш, тут до тебе в опоненти напрошується ще один заступник голови департаменту транспорту Станіслав Станіславович Робота, ти готовий бути з ним опонентом? Я собі вже думаю, блін, в прямому ефірі наживо рознести його в пух і прах. Запасаюсь ще двома пачками документів. Вже через 10 хвилин у мене в машині ще три папки лежать. Ну, щоб я вже мав можливість апелювати всіми козирями, скажімо так, да, в прямому ефірі. Я люблю просто, коли спілкуюся з чиновниками, я апелюю тільки до фактів, документів і, скажімо так, не залишають їм шансів. За що ви збирались рознести чиновників? Вони щось неправильно роблять? Ні, питання не в тому. Питання в тому, що вони ж хотіли сказати, що ой-ой-ой, Михайло Тонконогий же ж не правий. А я б їм казав, що я правий, і ось документи. А в чому ви не сходитесь? Так ось, я не сходжуся з департаментом в тому, що департамент трішки не розуміє, що інфраструктурою треба керувати в стилі діалогу. А не в стилі «я отак сказав, і отак буде». Угу. Тобто, ну, про це ми трішки докладніше потім поговоримо, то ось я дорозкажу цю ситуацію. Так виявилось, що через 10 хвилин я вже чекаю, вже в машині сиджу, зараз їду в прес-центр, телефонує мені Яна, каже, Міш, не вийде. Дербі. Станіслав Станіславович сказав, що його не пускають. Думаю, блін. Обламали. Ну, вже папки не став виймати з машини, але просто, ну, вже, скажімо так, журналістам розповів все, що мав на меті розповісти. Дякувати Богові, що журналісти перед тим, як писати свої матеріали, все ж таки в більшості своїй до мене подзвонили, завітали на мою сторінку, написали мені і дізнались ще якісь, скажімо так, ті питання, які їх цікавили, перш ніж писати статті. І це мені, до речі, подобається в наших сучасних журналістах, що вони, коли не розуміють теми, вони питають більше. Ну, аби це зрозуміти і написати об'єктивно. От це майже всі журналісти, були пару порталів, які, такі як «Дніпроград», які назвали мене самопроголошеним головою профспілки перевізників. Мені відверто, ну, смішно було не тільки мені, вже там з них сміються люди взагалі, ті, хто, ну, розуміється на темі і транспорту, і журналістики. Ну, бо самопроголошеним може бути голова ДНР.
А голову профспілки обирають на загальних зборах або на конференції. Ну, тобто, самопроголосити себе я не міг в принципі. Міша, про ці тонкощі, фактично серіальні вашого активного суспільного життя, давайте про це якось ми наступного разу поговоримо. Але давайте повернемось до тези. Ви запропонували щось... Якусь так. Програму ми запропонували, да, ми запропонували зробити пересадочні вузли, так. Зробити короткі маршрути великими автобусами, мінімум еталон Богдан, максимум 12-метровими автобусами. На цих пересадочних вузлах зробити нормальну стиковку маршрутів по всьому місту і запустити, ну, знову ж таки, це те, з чим департамент ні в яку не погоджується, я це, до речі, вам ексклюзивно зараз анонсую, що це буде в письмовому проєкті, який буде запропоновано. Маршрути, які довгі, які пронизують все місто, вони мають бути переведені в експрес-режим, вони мають бути з підвищеною вартістю проїзду. Наприклад, якщо це буде звичайна маршрутка, буде коштувати 8 гривень або 7, наприклад, гривень, то ця маршрутка має коштувати 12 гривень. Ну, умовно кажучи, від Тарамського до Тополя. Ну, умовно кажучи, від Лівобережного 3 до Тополя. Ну, так, так. Тобто, у нас, перепрошую, маршрут під 30 кілометрів, да, або там 66-й з Паруса 2 на Тополю. Угу. Це маршрут там 26 кілометрів, 27 кілометрів. Це має бути дорогий маршрут. Так, це має бути дорогий маршрут, там мають бути виключно мікроавтобуси. А якщо людина не весь маршрут їде, а виходить в центрі? Знаєте, все одно. Якщо людина хоче потрапити скоріше, трішки комфортніше к собі там по справах, не пересаджуватись нікуди, нічого такого, вона користується цим експрес-маршрутом. Тобто на сьогоднішній день, наприклад, коли ну, от, реально, наприклад, маршрут там 126-й да, був, зараз там, я не знаю, як вони взимку будуть виїжджати, великі автобуси, там 5-6 штук вони ходять. Вони і зараз, в принципі, собі навіть ледь-ледь на солярку заробляють. Ну, бо великий автобус возить півкола. Ну, цей. А коли мерія забрала маршрут одного перевізника, у якого було 20 машин, скажімо так, часників, да, привлечений транспорт, те, що ми називаємо. Ну, одного часника, великого, тобто не приватні підприємці з однією машиною, тобто таких там не було. Там були 20 машин одного часника великого і 25 своїх паркових машин. Тобто вони виїжджали з двох місць, з парка і з приватного парка теж, з медиком, з механіком, все там було нормально, було 45 машин. Зараз на маршруті 18 машин. Тобто маршрут вбивається систематично, люди вже перестають його чекати, йдуть на інші, на 136-й, на 124-й, на 107-й, ідуть люди на маршрути, ідуть, навіть вже з пересадкою їдуть. Тобто, ну, бо... тобто перевізники все ж таки сходять з дистанції в цих умовах. От чому стало менше виходити? Очевидно, що просто економічно не тягне таку кількість Ні. машин. Ні, очевидно, що просто у того перевізника, якому віддали маршрут, немає своїх машин. Ось і все. Угу. Тобто їх стало 20, да? Декілька водіїв не захотіли працювати на нового перевізника, звільнилися. Пішли там на інші маршрути того перевізника, у якого забрали маршрут. І, а деякі водії, ну, більшість залишилось там десь 18-17 машин. Дивіться, Михайло, і, в чому у мене є велике питання і до вас, я маю на увазі транспортних активістів, яких ви уособлюєте сьогодні, і до департаменту, от говорять, що потрібно змінити систему, експрес-маршрути, позбавитись довгих, робити коротше, або навпаки, і оце роками триває ця перестановка карт в цій транспортній колоді. Результат, в принципі, ми не маємо покращеного, але чомусь не вирішується, як на мене, взагалі головне питання транспорту в нашому місті. Це проїзд оплачуваний, обквиткований проїзд, якого зараз маршрутки немає. Тому що сьогодні маршрутки – це НАЛ. Скільки того налу, ми теж не знаємо. Очевидно, що перевізники якось там щось рахують. Але як тільки буде вирішено питання
нормальної оплати за проїзд, ми будемо знати кількість пасажирів, хто куди їде, як їде, скільки це коштує. Ну і взагалі всі ці питання будуть вирішені, і в тому числі і якась корупційна складова, яка у нас присутня. Корупційної складової вже давно немає. Вже давно... Ой, Михайло, часи... Михайло. Я сумніваюся, давно, наприклад, часи злочинної панди минули. Корупційної складової немає. Вже я відверто скажу, що в розрахунках їй просто ніде взятись. Просто якщо б навіть можна було якось хтось попросити, нема де взятися цій складовій. Ну просто перевізники не в змозі ще й туди заносити. Вони ледь за собою хвости заносять, скажімо так, да, за своїми тратами. Ледь встигають щось ремонтувати, так, щоб якісно було, да? Так, щоб пасажира нормально возити. І все інше. А тут ще комусь заносять, ну, ви вже хочете, просто грошей хочете не стане сказати, на що це. Наші перевізники – це такі щирі, відкриті, філантропи, які от просто для того, щоб місто працювало, вони розуміють свою відповідальність, і вони от грудьми лягають, кістками лягають на ці маршрути, виходять тільки для того, щоб пасажир міг кудись їхати, і якщо вони працюють навіть собі у збиток, то вони все одно працюють собі у збиток, тому що вони зараз проявляєте таку суспільну діяльність. Найщирішій манері, я зрозумію, що я спеціально перебиваю, щоб вам було про що відповісти. Транспортні перевезення – це бізнес, і ви це розумієте. Це ринок сфери послуг. На сьогоднішній момент прибутковість на цьому ринку закладено у розмірі до 25-30% на рік. Угу. Оці 25-30% на рік зараз з'їдає паливо. Да? Тобто ми кажемо про те, що у збиток, якщо тільки сягне межа збитковості, то підприємства замкнуть свої адміністрації на ключ і підуть собі відпочивати. Якщо їм до того не підвищать вартість. Жодного разу так ще не було. Такого разу жодного ще не було, бо знову ж таки, поки починає з'їдатися прибуток, влада розпочинає діалог і приходить до економічно обґрунтованого тарифу. Тобто, ніхто, наприклад, чому тариф на маршрутку, на маршрутний автобус, наприклад, вокзал Таромське, да, зараз підняли там до 10 гривень. Чому 27-30 кілометрів, скільки там проїжджає ця маршрутка, коштує 10 гривень, а 30 кілометрів, наприклад, до Підгороднього коштує там 15 гривень? І одна і та ж маршрутка, в принципі, ну, мається на увазі автобус, да? Автобуси різного класу, питання зараз не в класності машин. Питання у відстані, питання в пасажиропотоку. Тобто з вокзалу на Таромське нема жодної змінюваності пасажирів. Це як приміська маршрутка їде. Тобто вони не сідають, не пересідають, не виходять, не заходять. Вона їде полями. По Таромському, можливо, там 2-3 чоловіка, можливо, за рейс там, з одного краю села в інший край, можливо, і проїде. Але це практично нереально. Тобто, приміська маршрутка, наприклад, на Підгородню коштує 15-17 гривень. Да? Я вже не пам'ятаю, скільки там воно точно коштує, приміська, але там в півтора, майже до двох разів більше. І на приміських напрямках перевізники закуповують транспорт. Тому що за 15 гривень на можна тому самому собі дозволити. Можна собі дозволити включити амортизацію транспорту і якось його відбити за 5 років договору. Коли раніше при курсі 5 за долар, при курсі 8 ще автобус відбивався за 1,5-2 роки, то зараз за 5 БВшний ледь відбивається. Я вам скажу більше, в 2013 році в Дніпрі була придбана рекордна кількість нових маршрутних автобусів класу М2, М3. Це нові рути, це нові еталони. Це близько 650 одиниць рухомого складу. Тобто це майже третина парку міського. Це не майже третина, це валова третина міського парку. Вона була оновлена під тендер 2013 року. Тому що, згідно тих економічних показників, перевізники зрозуміли, що вони візьмуть кредити, візьмуть новий рухомий склад, і він себе відіб'є. На сьогоднішній момент він відбився ледь-ледь під кінець 2017 року у певних перевізників, в залежності від прибутковості маршрутів. У когось під кінець 2016, у когось під кінець 2017. Хоча плановий прибуток з базової амортизації, тобто коли амортизація повністю базова вичерпана і починається прибуток з автобуса,
Да? Тобто тільки його ремонтуєш і не виплачуєш за нього кредит, не виплачуєш за нього вже відсотки, да? Тільки його обслуговуєш. Мав починати за 1.5 роки, за 2 роки. При доларі по 8. Да? Але так склалося, що останні кредити закрили в кінці 2017 року. Тобто замість 1.5-2 роки отримали майже 4. Да? І, як би сказати, і зважаючи на стан доріг, зважаючи на стан, на те, що кредити були взяті в доларах і все інше, тобто дуже багато збитків зазнали підприємства через навіть падіння курсу гривні. Але жодне серйозне підприємство ще у нас з дистанції, мені здається, не зійшло. Були закриті якісь фірми, там пустишки їх позбавили, їх маршрутів. Ну, дивіться, мені здається, що пустишок були. На той момент, на момент 2012-2013 років, в Дніпрі було 42 перевізники. Угу. На сьогоднішній момент залишилось 19. От в цей проміжок часу всі ці підприємства зійшли з дистанції. Ну, з базових зійшло повністю з дистанції АТП-11-259 Бутенка, АТП-11-255 Фалько, хто ще у нас повністю зійшов. Тобто банкрутують все ж таки перевізники. Так, да, підприємства банкрутують. Я не можу сказати, що вони всі разом банкрутують, да, але... Чому великі підприємства залишились тільки, да, здебільшого? Там є підприємства, наприклад, які обслуговують там, по 2-3 маршрута, але знову ж таки такі підприємства загинаються. Бо у них нема валового великого оберту. Вони не можуть, наприклад, у них виходить, наприклад, 150 автобусів. Да? З них, наприклад, сьогодні 4 поламалось, вони з тих 150 зняли готівку, пішли, купили запчастини, відремонтували 4. Наступного дня ще 3 поламалось, вони зняли готівку, пішли, купили. Ну, знову ж таки, пішли купили, а замовили за безготівку і все таке. Тобто, коли кажуть про неконтрольований нал, я пропоную подивитися на об'єми інкасації, запросити їх, запитати інформаційним запитом, наприклад. Ми розуміємо, що на деяких підприємствах він є по 2 рази на добу, по 3 рази на тобто, добу. Тобто, квиток нам в маршрутках не потрібен як такий. Ви знаєте, він просто, дивіться, це історія ні про що, да? Дивіться, ну от, ну, візьмемо знову ж таки для прикладу те саме місто Київ. Місто, в якому, в принципі, абсолютно нормально гармоніюють між собою приватні перевізники, комунальний транспорт, там близько там 500 чи 600 комунальних маршруток і великих автобусів здебільшого. 12 і 18 навіть метрових, тобто навіть з гармошками. Автобусів курсує по місту Києву комунальних. Да? У нас жодного. І, скоріш за все, і не буде. Ну, комунального транспорту у нас, ну, окрім електротранспорту. Да. Комунального автомобільного транспорту у нас немає. І ну, от я їжу вельми часто, буваю в Києві, да, їжу, користуюсь там маршрутками. Угу. Користуюсь як комунальними, так і приватними. В комунальних, так, є кондуктор, він дає квиток. Це, ну, в маленьких кондукторів немає, квитки не дають теж, звісно. Але ми беремо про комунальні великі автобуси. 12-метрові, там, де є кондуктор, да, ходить, є. Дає квитки, приймає гроші. В жодній маршрутці, в жодному автобусі типу Богдан, Еталон, Атаман, все інше, те, що курсує по Києву, водій не видає квитки. Він приймає гроші за проїзд, да. Тобі потрібен квиток, ти там командіровашний, чи хтось такий інший, будь ласка. Чи колекціонуєш ці квиточки, чи щасливий шукаєш, будь ласка, він тобі видасть там 5 квитків, 10 квитків. Справа в тому, що за законом водій все одно ці квитки списує після кожного рейсу. Він витрачає там 2-3 хвилини, записав, скільки у нього виручки. В незалежності від того, брали у нього ці квитки, не брали. Да. Він все одно ці квитки списав і викинув. Утилізував. Да? Тобто, коли, наприклад, да, знаєте, Укртрансбезпека, вона перевіряє, зокрема, і це теж, чи дотримуються водії ведення квитково-касового обліку. Коли посередині... Формально, так? Да. Ні, дивіться, посередині маршруту зупиняє Укртрансбезпека, наприклад, приїхав водій на кінцеву зупинку, да? Там стоять інспектори Укртрансбезпеки. Що вони його вимагають? Квитково-касовий лист. І там має бути за минуле коло списані квитки. Вони можуть бути не видані, можуть тут валятися. Але вони списані, вони занесені в оригінал квитково-касового листа. І це значить, що ці гроші вже водій зобов'язаний разом з цим квитково-касовим листом здати в касу підприємства. Бо це оригінал документа.
Якщо водій, не дай Боже, того не зробить, але фактично то це штраф 1700 гривень. Але ж водії цього все одно не роблять. Роблять. Роблять? Звісно ж. Водії комунального транспорту. Ні, водії приватного транспорту. Угу. От він приїхав на кінцеву зупинку, він дістав цей квитково-касовий лист, порахував, скільки він пасажирів перевіз, записав кількість пасажирів, записав кількість грошей, квитково-касовий лист знову в бардачок собі всмикнув і пішов пити каву. Ага, тобто на це він витрачає, щоб ви зрозуміли, 15-20 секунд. Але він може вписати будь-яку кількість пасажирів, вписати в залежності від отриманої каси, звісно. Да, вписати він може те, що він отримав, або що завгодно, в принципі. Але ми знаємо, середній пасажиропотік його обліковують. Його останній раз його обліковував Вінницький інститут. Да, було дуже багато сперечань на цю тему, але останній раз його обліковував Вінницький інститут, який, скажімо так, за словами, знову ж таки, нашого вельмишановного пана мера, він приїде і повчить нас, як жити. Вінницький інститут? Так. Да. Вінницький інститут приїхав, порахував, повчив. У нас то Харківський інститут приїжджав, вчив нас жити. От тепер Вінницький. Ну, на жаль, Дніпродіпротранс на сьогодні – це формальна структура, яка майже нічого не може. Да, і тому ми вимушені замовляти в інших навчально-дослідницьких інститутах. Міша, три хвилини у нас залишається, отак якось все збігло. Ми приречені на існування от в цьому транспортному тупічку, наскільки я розумію, на сьогодні. Ну, Владе, не будьте таким фаталістом, ми не приречені. Не дуже якісні вагони їздять по не дуже якісним коліям, не дуже якісні маршрутки, яким вічно не вистачає коштів на пальне, на запчастини, які там три автобуси зійшло, з інших зліпили, все-таки випустили. От ми от в якомусь постійно процесі виживання, ми не розвиваємо цю галузь, мені здається. У нас немає нових якихось тенденцій, нових напрямків. Ми купляємо автобуси. Ми над цим зараз працюємо. Разом з Міністерством інфраструктури України ми розробляємо проєкт, згідно якого Дніпро і Дніпропетровська область стануть пілотними, скоріше за все. В цьому напрямку ми збільшимо класність рухомого складу за рахунок певних окремих регуляторних актів Кабінету міністрів України. Зараз починається цей процес, він важкий. Це не процес одного місяця, не процес навіть одного кварталу. Але я сподіваюся, що в 2019 році ми до цього дійдемо і Дніпро отримає нарешті, все ж таки, от в тому сенсі, в якому майже всі хочуть це бачити, все ж таки якісний транспорт. Я відверто скажу, що машини, які в 2013 році закупились, вони зараз вже не ті. Вже не ті, да. Їм там 5 років, і вони вже потребують капітального ремонту. Зараз це колосальне, громадський транспорт – це взагалі колосальне навантаження на, ну, на сам рухомий склад. Тому що... Ну, це по 300 разів на годину клацання дверима, це дуже великий пробіг по 300-400 кілометрів на день на великих маршрутах. Я відверто скажу, що якраз, скажімо так, як квінтесенцію всього того, що ми зараз майже годину з вами обговорювали, що пасажирів – це моя основна теза, яку я завжди висловлюю, це, що пасажирів вистачить на всіх. І я приводжу завжди такий приклад. Є тролейбус номер 1, там же є тролейбус номер 5, номер 8, він все одно по поля все це йде по проспекту. І є маршрутка номер 113. Близько 20 автобусів середньої місткості 113 маршруту, люксових, з м'якими сидіннями, вони повні забиті в годину пік. 9 тролейбусів першого маршруту, близько там 6-7 тролейбусів п'ятого маршруту, там 3-4 тролейбуси 8 маршруту, теж всі забиті. При тому, що вони дублюють один одного. Тому що вони дублюють майже повністю один одного, і вони всі забиті. Тобто пасажирів вистачає на всіх. Якщо тролейбуси не виїхали, маршрутки можуть не впоратись відразу з вивозом. Да? Якщо маршрутки не виїдуть, тролейбуси взагалі розірвуть. Тобто ми розуміємо, що все ж таки більшість пасажирів користуються маршрутками, а не тролейбусами. І тролейбусів стільки просто, ну, ти туди не пустиш. Да? Скільки б, скажімо так, скільки б могло вивезти всю цю кількість народу. Добре, ну, Михайло, на цьому
ставимо поки що крапку. Я думаю, ми до цієї розмови повернемось. Єдине, що от я дуже добре пам'ятаю транспортний колапс кінця 80-х, початку 90-х, коли ви сіли на тролейбусах зсередини, ззовні, з вікон. Коли тролейбус зупинявся за 50 метрів до зупинки або за 100 метрів після. От, і хто добіг, той встиг. От тоді маршрутки дійсно виручили. І це був прорив. На сьогоднішній момент, маршрутки на сьогоднішній момент, якщо зупиняться, якщо їх не буде, то все одно тролейбуси отак і почнуть пересувати. Нам потрібен прорив. Чекаємо від вас, від департаменту транспорту, від мера. Я сподіваюся, що колись, можливо, ви все ж таки спільну прес-конференцію проведете таки, разом з чиновниками, яких ви так любите і які так люблять вас. Насправді, то я дуже сподіваюся, що ми знайдемо конструктив. І все ж таки, бо транспорт у нас один на всіх, да, і ми його маємо любити, розвивати разом. Добре, на цьому багато крапку ставимо. Дякую, Михайле. Дякую вам, шановні, що були з нами. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». На все добре, побачимось. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу «Від Іван». Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу «Від Іван» – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте «Від Іван».